Потрапити у гостину Святого Миколая можна відразу від входу у ляльковий театр. Там гостей зустрічають казкові герої, а далі ангел веде їх до Миколая. Доброго дня, дітки! Добрий день! А ви слухняні? Так! Батьків слухаєте? Так! Ой-ой-ой-ой-ой! А вчитесь гарно? Так! Ну то за це я повинен вам подарувати подаруночки. Святий Миколай заохочує дітей подаруночками. Каже, приготував їх цілу торбу. Є дітки, які Святому Миколаю обіцяють виправитися. Доброго дня. Хлопчики, як тебе зовуть? Павло. Павло, ти гарно вчиш? Я старався себе гарно вести. Бувало, не дуже гарно вів, але я змінюся. Молодець! А за те, що ти такий чесний, треба тобі дати подаруночку. Захочуються вони, звісно, подаруночком. А для того, щоб отримати подаруночок, я їх, звісно, питаю, чи вони чемні, чи гарно вчилися, чи слухались батьків. Ще ніхто не підводив. Всі чемні, всі хороші. Всі отримують подаруночки. Галина Дубіцька – вчителька молодших класів. Привела на зустріч з Миколаєм учнів свого класу та власного онука. По-перше, ми тільки зайшли, нас зразу зустріли герої. Вони зразу зацікавили дітей. Діти прямо в захваті, очки широкі. А коли ми спустилися ось сюди до Святого Миколая, то ви знаєте, навіть я доросла і мене так здивувало і так зацікавило. Микола Ваврищук, заступник Хмельницького міського голови, каже, цього року локацію змінили, а вхід до гостини Миколая став платним через зміну концепції самої резиденції Святого Миколая. Це буде набагато більш комфортніше, тому що не потрібно чекати на вулиці, не потрібно стояти в черзі, потрібно замовити квиточок заздалегідь, потрібно зайти в театр, і дитина може там від години до двох провести в цікавій атмосфері. Це інтерактивна програма, там уже платний вхід, уже попередньо записані більше 3000 дітей. Загалом театр зможе прийняти 5000 дітей. Микола Ваврищук каже, що для пільгових категорій при відвідуванні гостини Миколая діятимуть знижки. За словами директорки театру «Ляльок» Ірини Трунової, працюватиме резиденція Святого Миколая у Хмельницькому включно до 9 січня з 10 до 17 години. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.